Совсун Инна Арманьевна. Арсен Борисович, ми почули від вас тільки що багато гарно підготовлених відповідей на гарно підготовлені питання. У мене немає до вас питань. Але я хочу почути від вас інше. Ми почули відповіді. Ми не почули визнання вашої персональної відповідальності за те, що батьки Кирила Тлявова так і не отримали покарання тих людей, які вбили їхнього сина. Я хочу, щоб ви зараз тут, з цієї трибуни, вибачились перед батьками Кирила Тлявова і вибачились перед дівчиною, яку 4 години гвалтували в Кагарлику. Я повторюсь, я не хочу чути відповіді на питання, я хочу почути ваше вибачення. Дякую. Я не буду робити те, що ви хочете, я буду робити те, що повинен робити. І те, що повинен робити, я зроблю. Ви сказали неправду, коли сказали, що люди, які вбили п'ятирічного Тлявова, на свободі. Це не так. Один із них, це бивший співробітник міліції, зараз знаходиться затриманий, знаходиться в тюрмі. Двоє відпущені судом під відповідні обов'язки там, 2 місяці тому, якщо я не помиляюсь. Один неповнолітній також має міру пресечення. Сьогодні, вчора були роковини смерті мальчика. І поліція не разом з тою сім'єю завжди, в тому числі і вчора там був поліцейський. Тому не треба спекулювати, пані Совсун, не треба. Не треба підігравати політичними дивідендами на трагедії. Я вам це раджу. Да. І не вам мене повчати, як кажуть, родину любити. Да. Я патріот до мозга костей і буду працювати на державу, а не на політичні інтереси деяких політичних партій. Дякую вам за запитання.